Надька залюбила мене, що вже дівчинка у Юлі. А як мама замуж ішла, так і маму свадьби була на свадьбі, і маму подарки дала ксена. А в якому це було году? Ну, вже я вам скажу, не в 7-му, мусить, в 37-му, чи як. Ой, не хочу мутити точно. Так ви ж 31-го года. Я з 31-го. Ну, так родителі ваш раніше женились. А була старіша мене сестра. Ага. 27-го. Угу. А після тої сестри ще був брат, а потім я. Так подарки давали вашій мамі, коли вона замуж йшла? Мамі, мамі. А, ну так... Ксежна та подарка. Ага. Так це десь вона в 20-х годах йшла замуж, мама ваша? Ну, ми не знаємо. Ага. Вже ж бачите, я ж кажу, 27-го була дівчинка в її. То вона може 25-м чи ще замуж, чи це не могла. Так а де, розкажіть, де от це була брама, що ви говорите? Ну, де та брама? От де та шкора, що в раз дом, по той бук. А там який, як вам сказати, той дом зроблений, якраз тут була на тому дому, була панська, це панська часть, а то вже час була попуська. Так скажите, вот ваша водопроводная улица кончается, вот дальше куда идти, чтобы это брама? Идти на деревню идти туда. А вот если от церкви идти, расскажите, как эту браму найти? Как найти? Ну вот если от церкви, вот выйти с церкви, чтобы прийти к этой браме палацовой. Знаете же, я могу ходить, когда не ходил, не знаю. Ну, це от кладбище, от як туди було зайти? Мої дід на кладбищах похоронений ще. Мати зараз було годом, мусить, 5 чи 7, як дід умер, батько її. То, каже, його не пускало на двор, батька, то 50, вже діда мого, то ніде ж. Вона ксежна їздила, бо її вона займала в його деревні. Вона була ж пані по всьому. То того, то вона займала в його деревні. То того, ніде поїхала, а діда схватив живот. Да не пустило кисати. Да він кричав, да й умер, поки вона приїхала. Ой. Нотик. А вон був. Я з ним, у мене фото. Фотографірувалася. Я знаю, що дід стоїть. У вас є фотографія? Нема вже. Ага. Ніде мати моя діра. Її тоді, ту фотографію. Чи то нам бояра таком, що... А вас фотографірувала хто? Пані це? Чи хто? Мусить, пані їх фотографувала. А вашу мать фотографировала, да? Не, діда мого. А, діда. Батька материного. Угу. Який я був кучером? Пару коней було, білих, цілих коней. А він їх запрягав і в черну возив. Вже декуди вона скаже, туди він її возив. Бо він вважався тоді кучер. Угу. От що. А як його звали, вашого діда? Григор. Григор? Да. А по батьку? А по батьку не хочу казати. Угу. Боже, я не знаю. Я то... А як його фамілія була? Ковалевич. Ковалевич. Григор Ковалевич. Угу. Хто парубкував у Ксежмені, то це був Григороді парубкам. Там завал, довара вона. А туди далі... Брубканские. Так а вот как найти? Вот мы, если бы мы сейчас вот с вами встали и пошли, вот мы вашу прошли улицу Водопроводную, а дальше куда идти, чтобы это... Мы направо. Кидайте там другую, уж улицу будет идти, вот эта улица. Направо. Направо идти,
И там буде... Ой, як вам сказати. Коб'я ходяча, не ходяча, не дає. Я а б... там уже нічого нема, взагалі ні хат, ніяких других будинків не залишилося. Там ніхто не живе, просто пусте місце. Ніхто, не там є великий дом перед. Навіть потім при совєтах у школу ходили. Так там була школа при совєтах в этом палаці? В тому палаці, бо це ж навтека. Угу. В Польщі, то там школа. А до якого года? Школа це була. До якого году школа там була? Ну, як совєти 31-ї, після Польщі. Угу. То совєти, то того. А потім що ця школа і стала? Куди? Тут багатарі тоді, тоді все багатство ксежної схватили да, і землю саму ліпшу, а тим, бо тим бідним людям не давали землі доброї. Це багатство на, наше жовчинське є. А когда, а когда эту школу разбурили? Вже войну гатую. Чи до гатої війни все. Що я в школу ходила. В а, так школа вся... була мало годов. Тільки я не... Може, з 39-го года якого, да? Ну, може, йде. З якого? Ну, в війну вже вона розбурилася, да? В війну вже. Угу. А что вот там сейчас, там чьи-то огороды вот на место этого палацу, чи что там? Чи там просто место пустое? Вот, на, там дом стоит, этого уже на панским, и там хатка маленькая, кай крадбище. Хата небольшая, там никто не живе, хіба мо ніхто купить ту хатку, не знаю. Боже, ночі нема живої тої. І то, то там ніхто вже мусить не живе. Бо тих людей немає, які я не хочу казати. А там от є така хата, що батюшка приїжджає. Та не там той палець був? Там до батюшка. Ага. Тут напроти цієї хати, а туди би котяком. Так що, от цієї хати треба пройти було до палеця? Так. Ця хата була вже на, панському метод. А, уже на подворку. Да, на панскую землю это. Ага. Хата стояла. А до когда палаца ещё близко от этой хаты? Ну, близко тут, сюда. О, это то дом может быть тут. Ага. А батюшка. Угу. А гетики, оге. О. То я такий дом някий. Один. І а другий дом ксежний стояв. Отак і отак стояв дом. Угу. Ось я ж вам показую, що угу. А той дом стояв. Угу. А тут такий, знаєте, їх було ніколи. Ніяке дитятко нічиє похороняне, то я не знаю. То є пам'ятничка розбирить, де ніде ніч не осталося. І того.